в обов'язковому порядку уточнити, в якому відділі поліції знаходиться родич, і зразу за телефоном 102 дізнаватися, вас з'єднають людей з тим відділом, і дізнатися, чи дійсно особа була затримана, чи це фейк, чи це шахраї вам телефонують. І негайно зв'язатися з тим родичем, за якого йде мова, і неодмінно зателефонувати 102, щоб ми знали, що була ця реєстрація, і ми вже могли займатися розкриттям даного злочину. А якщо вже і так трапилося, якщо вже перерахували кошти або віддали, то зберегти потрібну історію дзвінків і передати в поліцію. І якщо перераховували кошти, то відповідний чек за транзакцію також бажано зберегти.